Кампанія з декларування доходів громадян вперше відбувається за правилами нового податкового кодексу. Громадяни, котрі торік мали різні заробітки, в тому числі за цивільно-правовими угодами в розмірі понад 10 мінімальних зарплат, зобов'язані подати декларацію до податкової інспекції. Також податковий кодекс розширив коло осіб, котрі претендують на податкову знижку. Це стосується і платників за навчання у вузах. Податківці кажуть, якщо раніше податкова знижка поверталася лише у відсотках, то тепер вона також компенсує витрати, в тому числі і на будівництво житла за іпотечним кредитуванням. Деклараційна кампанія триватиме до 1 травня цього року. Щодо податкової знижки, то декларацію таку можна буде подати впродовж 2012 року. Податківці створили всі умови для того, щоб всі громадяни виконали свій конституційний обов'язок та подали декларації. Зокрема, продовжено графік робочого часу. В будній день будуть прийматися декларації до 19 години, а у вихідні дні – до 17 години.